Гроші, які можуть купити цілу країну. Зрада, яку йому досі не вибачили в Парижі. І прокляття, яке він приніс у Мадрид. Привіт всім! Ви на каналі Смарагдова, і сьогодні ми розберемо на молекули життя людини, чиє ім'я змушує тремтіти весь футбольний світ. Кіліан Мбаппе. Прямо зараз він веде Францію до чергового золота на чемпіонаті світу 2026 року. Але чому, маючи все, він став найбільш ненависним і водночас найбільш обожнюваним гравцем планети? Сьогодні ви дізнаєтеся шокуючу правду, скільки насправді йому платили в ПСЖ, чому його трансфер у Реал назвали головною драмою століття і як Мадрид, який щойно виграв все, раптом покотився вниз після його приходу. А ще завіса таємниці над його приватним життям, яка нарешті відкрита. Додивіться до кінця, бо таку правду вам не розкажуть у новинах. Щоб зрозуміти, звідки у Кіліана ця ненаситна жага до грошей та перемог, ми маємо повернутися в Бондій. Це бідне, небезпечне передмістя Парижа, де панують свої жорстокі закони. Саме тут, 20 грудня 1998 року, народився Кіліан. Його родина – це суцільний спорт. Батько – Вільфрід Мбаппе, емігрант із Камеруну, футбольний тренер. Мати – Файзала Марі, алжирка з неймовірно жорстким характером, професійна гандболістка. Саме мати сьогодні є його найсуворішим агентом. Знаєте, що вона змушувала його робити в дитинстві? Кіліан тренувався до знемоги, а замість відпочинку мати змушувала його вчити французьку літературу та грати на флейті в музичній школі. Вона виховувала не просто футболіста, вона створювала бренди. З 6 років він марив футболом. Батько згадував, що Кіліан міг дивитися по 4 матчі поспіль і знав на пам'ять біографію Кріштіану Роналду. Стіни його кімнати були повністю завішані плакатами CR7. Тоді хлопчик із бідного кварталу ще не знав, що колись затьмарить свого кумира. У 14 років Мбаппе потрапляє в Академію Монако. І тут починається магія. Сезон 2016-17 років. Світ затамував подих. Юний, майже невідомий хлопець розриває Лігу чемпіонів, забиває Манчестер Сіті, Ювентусу, виводить Монако у півфінал і дарує їм чемпіонство Франції. Європейські клуби збожеволіли, але ПСЖ діє хитро. У 2017 році вони оформлюють трансфер за космічні 180 мільйонів євро. Юнак повертається в Париж королем. Але чи став він щасливим? ПСЖ побудував для нього золоту клітку. Скільки він там заробляв? Тримайтеся міцніше на стільці. За своїм останнім контрактом у Парижі Мбаппе отримував близько 72 мільйонів євро на рік лише зарплати. А додайте сюди бонус за лояльність у розмірі 180 мільйонів євро. Його зробили найбагатшим спортсменом світу. Йому дав право впливати на призначення тренерів і трансфер клубу сам президент Франції Еммануель Макрон. А тепер найгарячіше – те, про що всі мовчать. Свого часу, коли Кіліана запитали, чому він не йде з ПСЖ раніше, він обронив фразу, яка стала пророчою. Він сказав: «Якби я хотів грати в команді, яка гарантовано виграє Лігу чемпіонів, я б давно пішов». Він натякав, що хоче виграти її саме з Парижем, зробити їх чемпіонами. Але влітку 2024 року Мбаппе безкоштовно зі скандалом і судовими позовами щодо невиплачених бонусів тікає в Реал Мадрид, і тут вмикається карма. Що відбувається далі? Мбаппе пішов. І що ви думаєте? ПСЖ без нього розправив крила і виграв чемпіонат двічі поспіль. Команда стала єдиним механізмом, де більше немає примхливої зірки. А що ж Реал Мадриди? Клуб, який щойно взяв Лігу чемпіонів без Кіліана, після його приходу починає падати у рейтингах. Сезон 2025-26 років став для вершкових справжнім випробуванням. Так, Кіліан забив багато, цілих 42 голи в усіх турнірах за сезон, став найкращим бомбардиром клубу. Але тактично Реал втратив баланс. Вони фінішували лише другими в Ла Лізі, вилетіли в 1/4 Лігу чемпіонів від Баварії.
Навіть зміна тренерів Хабі Алонсо, потім Альваро Арбелоа не врятувала Мадрид від критики. Фанатам здається, що Мбаппе приніс із собою паризький егоїзм, який руйнує мадридську ідентичність. Але якщо на полі все можна прорахувати за статистикою, то що відбувається за зачиненими дверима його розкішного особняка? Приватне життя Мбаппе – це таємниця за 7 замками, яку постійно намагається зламати папараці. Світ вибухнув шоком, коли Кіліана помітили на яхті компанії відомої трансгендерної моделі Інес Рау. Світові таблоїди палали заголовками про їхній роман. Проте сам футболіст ніколи цього не підтверджував. Згодом були чутки про стосунки з колишньою дівчиною Грегорі Вандервіля, моделлю Роуз Бертрам. Та правда в тому, що Кіліан Мбаппе офіційно не одружений і не має дітей. Його мати Файза контролює кожен його крок і кожну дівчину, яка з'являється поруч. Вона чітко дала зрозуміти, жодних скандалів, які можуть зіпсувати репутацію бренду вартістю в сотні мільйонів євро. Його головне кохання сьогодні – це м'яч. І це не метафора. І ось ми в сьогоденні. Червень-липень 2026 року. Просто зараз триває чемпіонат світу з футболу. І тут Мбаппе знову доводить, на рівні збірних йому немає рівних. Навіть якщо в клубі є проблеми, коли він вдягає синю футболку з півнем, він стає богом футболу. Лише подивіться на його статистику на цьому турнірі. У матчі проти Сенегалу в Нью-Йорку дубль і перемога 3-1. А кілька днів тому у першому раунді плей-офф проти Швеції Кіліан знову забиває 2 неймовірні голи. Франція громить суперника 3-0 і проходить далі. Прямо зараз із 6 голами в активі він ділить першу сходинку у гонці за золотий бутс на чемпіонаті світу 2026 із самим Ліонелем Мессі. Більше того, він побив рекорди, забивши вже 10 голів виключно у матчах плей-офф чемпіонаті світу за кар'єру, обійшовши легендарного Роналду. Він феномен. Подобається це комусь чи ні. Кіліан Мбаппе – це суміш геніальності, грошей та егоїзму. Хто він для вас, герой чи зрадник? Пишіть у коментарях, я прочитаю кожен. А я неймовірно дякую кожному з вас, хто додивився це відео до самого кінця. Ваші перегляди – це паливо для нашого каналу. Якщо вам було гаряче та цікаво, прямо зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Смарагдова та поділіться цим випуском зі своїми друзями. Сподобалося? Відправте посилання в месенджері хоча б одній людині. Сьогодні як ніколи важливо підтримувати українське. Кожен ваш лайк, кожна підписка і кожен коментар допомагають українському контенту рости, витісняти чуже з трендів YouTube і доводити всьому світу, що наша солов'їна мова – це мова якісної, крутої та сучасної аналітики. Давайте розвивати український YouTube разом. З вами була Смарагдова. Слава Україні! До зустрічі у нових гарячих випусках!